Торжественно подняли украинский флаг сегодня в Брюсселе, в столице Евросоюза, два диппредставительства. Это посольство Украины в Бельгии и представительство при ЕС. Дипломаты пришли на церемонию в вышиванках. Особое уважение в этот день выразили тем, кто защищает Украину и ее символы от врага. Згадали тих, хто захищає честь цього прапору на територіях тимчасово непідконтрольних уряду України. Нам важко усвідомлювати, що стільки років після здобуття Україною дійсно незалежності, досі на території України є місця, де за підняття державного прапору для проголошення висвітлення української символіки можна сісти за грати, бути закатованим.